Наруто проти Бліча. 5 на 5. Я за Наруто, ви за Бліч. До речі, тут блювоку більше, скоріше за все, не буде. Блювок буде на основі. Хто знає, яка основа, той знає. Так, Ямамото з Бліча. До мене з Наруто хто? Звісно, Кімімару, який зразу мінус іде. Ладно. А це. Бляха. Забув, як звати її, ладно. Хашик. Хашик, скоріше за все, знесе. 1-1 будемо рахувати. Далі. Цей заля... Бляха. Імена, коротше, в них складні, я не вимовлю. Конан. Конан проти нього. Ну, бляха. Ну, Конан, думаю, справиться. Конан, думаю, справиться. Давай четвертий бій. Поки що вроді як на моїй стороні була. Саме головне була перемога. Але ніфіга вже, як мінімум 2-2 це точно. І фінальний. Отак от.